Бажаю міцного, мадяр на зв'язку. Ранній ранок 8 березня. Часу на новому напрямку бракує, того самого ранку вирішив вийти, як ви кажете, в ЕТР. Насправді записати певну інформацію для того, щоб підтримувати контент у нашому каналі «Мадяр», що є єдиним каналом прямої комунікації з підрозділом «Птахи Мадяра». Мій блог не для роботи аеророзвідки. Мій блог про роботу аеророзвідки. На прикладі окремого підрозділу для окремої концентрації як цивільних, так і військових підписників. І виявляється, став певним джерелом мотивації, інформації та отримання знань. Кажуть ще про підняття духу нації, але на це я не претендую. І навіть якщо моя мама, а ще декілька тисяч мам, дружин та дітей, військовослужбовців, хто зараз знаходиться на війні, отримуватимуть певну окрему інформацію з розвитку подій на війні, то значить недаремно цей блог ведеться, недаремно зараз я напроти вас щось розповідаю. Багато? 5 тисяч повідомлень під останнім дописом у Фейсбуці і Телеграмі, 5 тисяч коментарів з закликом задати ті питання, котрі найбільш цікавлять нарід про виникшого, як багато кажуть, не звідки блогера Мадяра. Зараз до цього повернемося. Перш за все, хотів би звернутися до тих щотчиків, котрі роздувають цю всю історію. Зневажаєте інших, не зневажайте себе. Розберіться в ключових параметрах виходу інформації від Мадяра. Як не хочете, то перевірте те, що я вам скажу. Один раз на добу я виходжу з відео зверненням чи оглядом тривалістю 10-15 хвилин. Рівно стільки він займає в моєму житті, бо я не користуюся ні сценаріями, ні дублями, ні чим іншим. Говорю від серця те, що бачу, і те, що мене на поточний момент турбує, цікавить, чи вважається за доцільним бути донесеним. Що стосується засобів масової інформації. Останній мій вихід до журналістів, останній контакт, відбувся 25 січня. Якщо не помиляюсь, це був канал «Блискавка». Після того жоден журналіст, я вибачився перед всіма журналістами публічно на своєму ресурсі з поясненням, що не матиму можливість коментувати ні окремі ситуації, ні окремі питання, ні ситуацію загалом, окрім як через свій канал. І вже понад 40 днів жодного інтерв'ю, незалежно від того, з якої країни журналісти, наскільки серйозне їх видання, профільне чи просто там якесь інформаційне, не виходив і не планую найближчим часом виходити через засоби масової інформації, адже мого каналу достатньо і так дозволяє багатьом скрипіти, що Мадяра стійко всюди по ящику і по Ютубу, що вже просто не можна пройти, коли ж він сигенятко воює. Ви за мене не турбуйтеся, вистачає мені війни і всім її вистачить. А те, що мою інформацію, там матеріали нарізають і розміщають в різний час різні канали, ну, то це, мабуть, того, що їм чи цікаво, чи потрібно якісь сенсації з моїх слів повирізати, чи потрібно просто стрічку заповнювати. Одним словом, не переймайтеся ні кількістю видаваємого мною контенту, ні часом, який я витрачаю на виробництво того контенту. Не більше, ніж ви ранкову газету читаєте на горщику, якщо ви її читаєте. Значить, 5 тисяч
повідомлень, з них декілька сотень питань. Я попросив, мені трошки підвиписали для того, щоб я зорієнтувався, бо читати зрозуміло все не можу. На них я грубше зараз спробую відповісти. Розділив такі собі на блоки, мабуть, щоб ну, не те, що нічого не пропустити, а для того, щоб розкрити поблочно. Перше про птахів мадяр. Як ви знаєте, 2 березня ми перенесли наш підрозділ на інший відрізок фронту, згідно БРК, відбули з Бахмута, в котрому провели незабутніх 110 днів і ночів на виконання бойових завдань. Перенесли на новий, інтенсивний, як не казати, гарячий напрямок, всі ви про нього почуєте. Тут зовсім не нудно, повірте мені. І з урахуванням суттєвого збільшення підрозділу, кількість завдань для нас арифметично збільшується. Фактично, змінивши місце дислокації, ми негайно відновили виконання бойових завдань, паралельно займаємося доукомплектацією того нового організму, що називається рота ударних безпілотних авіаційних комплексів, створено за наказом головнокомандувача. Таких рот створена певна кількість, ось одну, саме одну з них я очолив, став командиром роти, і зараз ми фактично доукомплектовуємося. Значить, прямо під час виконання до нас долучаються нові бійці. Я анонсував збір заявок, було зібрано за 2 доби понад 2000 заявок, після чого вони були зупинені. Одне з перших питань, що питаю, скільки людей набрали після нещодавнього анонсу. Доповідаю. Ми набираємо всього 100 бійців, розділили на 2 блоки. Перші, всі 100 вони вже відібрані, розділили на 2 групи по 50. Перші 50 отримали вже зелений сигнал і зараз займаються документальним відповідним оформленням, перевіркою таке інше. Я вам скажу більше, 2 новеньких вже в строю і вже встигли блискавично все оформити і долучитися до нашого підрозділу. І зараз проходять слаження для того, щоб мати можливість виходити безпосередньо на бойові завдання. Значить, що стосується наступного. Наступної фази це буде ще 50 бійців, ще раз повторюся, котрі відібрані. Ми вимушені зупинити подальший набір, але тут я хочу якраз звернутися до всіх, не ображатися. Зрозуміло діло, ми вимушені були при наявності 20 кандидатів на одне місце вибирати серед тих, хто відповідає більш ширшому переліку критерію відповідності, тобто не просто вміння керування БПЛА і його різними видами, а й певним чином прийняття участі в бойових діях, чи тривале практичне навчання у відповідних навчальних секторах після отримання теоретичних знань у школах, для того, щоб отримати максимально швидко якісних бойових пілотів, адже перелік задач суттєво збільшується і нам потрібно негайне вирішення цього питання в якісній і дієвій площині. Всім без виключення ситуативна кімната по можливості пише свої відповіді, хто підійшов, хто не підійшов, але хочу до вас звернутися, що це не єдиний шанс, котрий ніби у вас був. Зараз інтенсивно купа військових підрозділів шукає для себе пілотів. І якщо ви вважаєте, що у вас є певний пакет знань практичних з керування використання БПЛА, саме час сьогодні вам звернутися, уважно слідкувати за стрічками, хоч в соціальних мережах більшості бригад ЗСУ, котрі отримали завдання побудувати аналогічні роти ударних БПЛА на своїх базах і інтенсивно шукають зараз пілотів, практикуючих. Я
прошу звернути увагу на ті 6 чи 8 бригад, котрі зараз формує Нацгвардія України. Це повноцінні військові підрозділи, наші побратими, котрі пліч-о-пліч з нами приймають активну участь у захисті нашої держави, добре структуровані, мають бути гарно оснащені, ті, котрі новостворені, і точно у них є ті профільні підрозділи, котрі відносяться аеророзвідки. Про інше казати не буду, не знаю. Крім іншого, ще раз повторюся, що певна кількість бригад ЗСУ військових отримала завдання сформувати і наповнити роти ударних БПЛА, такі самі, як зараз формую я. Тож не гавте час і спробуйте знайти інформацію про ці роти для того, щоб своєчасно долучитися. Так чи інакше, більшість з нас та війна торкнеться, бо зараз зовсім очевидно, що швидкого вирішення того військової агресії ворожої армії нема. Якщо певна кількість з вас думає, що могтиме пересидіти це явище, то я би просив з цього приводу не тішитися надіями, бо вона, скоріше все, торкнеться кожного. І щоб це не було якийсь грубий спосіб мобілізації, заздалегідь подумайте про те, яким чином ви можете бути корисні своїй країні і мешканцям в момент, коли вони потребують захисту. Щонайменше 3 члени моєї родини наразі дотичні до Збройних сил України і стоять на захисті держави. І, до речі, не всі вони чоловічої статі. Просто я достатньо моєї медійності і того я не називаю, про кого йде мова, для того, щоб зайвого повітря потоку не створювати. Але то вважаю, що квота моєї родини по участі у захисті країни виконано на 100%. І закликаю кожного ще раз обміркувати необхідність своєчасного отримання знань, починаючи від тактмеду, щоб мати можливість рятувати себе і оточуючих при виникненні тих чи інших гострих ситуацій, закінчуючи профільних знань, котрі дозволять вам стати на захист України в момент, коли вона найбільше цього потребує. Повертаючись до птахів Мадяра, тут такі питання ваші, зараз знайду виведення, зараз. Тепер в Бахмуті немає аеророзвідки, питання. Далі. Чому птахів Мадяра перервали на інший напрямок через розташування нової бригади, бла-бла-бла-бла-бла. Доповідаю. Давайте так, щоб визначитися. От за ті 110 днів, котрі ми пробули на Бахмуті, можливо, на пальцях одної руки можна порахувати підрозділи, котрі такий тривалий час разом з нами перебували на бойових позиціях. Це буквально два відомих організми військових на ЗАУ, це ТГР «Адама», це 10-та бригада, що отримала недавно назву «Адельвейс». Не хочу нікого образити, таких організмів може 5, може 6, котрі весь цей час без ротації і зміни провели на одних і так самих позиціях, боронячи фортецю Бахмут. Всі інші військові організми в рамках військової тактики, дисципліни, планування і того іншого, час від часу прибувають і вибувають на ротацію, на відновлення, на відпочинок і таке інше. Потім, повертаючись, не факт, що потрапляють на ті самі сектори. Це може відбуватися по окремому графіку і залежить виключно від потреби тих чи інших обставин, тої чи іншої тактики, що застосовується на тій чи іншій ділянці. І це нормальна, звичайна практика. Неможливо по 4 місяці стояти на одних позиціях. Неможливо фізично.
в залежності від тих чи інших обставин відбуваються органічні зміни ротації і заміщення. І коли мова йде про те, що птахи Мадяра отримали нове бойове розпорядження і відбули доведення нових бойових дій, це не значить, що ми звідти втікли, що ми нас звідти вивели під руки, чи не під ноги, чи під це, пізнати що. І не значить, що ми щось оголили. На наше місце прийшли такі самі аеророзвідувальники. В кожній бригаді є свої аеророзвідувальні підрозділи. В кожному батальйоні є свої літуни. Є окремо діючі організми типу нашого. Єдине, що відбулося в даній ситуації, що птахи Мадяра більш медійні, ніж інші, і в момент їх виходу склалося враження, що оголився цілий напрямок. Це не так. Прошу з цього приводу зайве не додумувати і не турбуватися, бо немає причини в тому, що щоб розганяти якусь зраду про те, що ми там оголили, чи нас елітний підрозділ хтось спасав, рятував, це взагалі неприємно чути. Але багато всякого сміття навалюють і те, тож це все минає попри вуха. Бахмут станом на 8 березня, про котрі я в принципі не маю права що-небудь коментувати, бо я не знаходжуся на місці бойових подій вже 6 днів. Відповідно, у мене є оперативна інформація, яку я отримую завдяки тій системі взаємозв'язку, що випрацьовано, але коментувати більше, ніж коментують офіційні джерела, не збираюся, не маючи відношення зараз до того сектора, на котрому відбуваються ті події. Бахмут наш, Бахмут утримується, про що свідчать відповідні зведення штабу. Читав навіть про певні територіальні успіхи наших воїнів по флангам, там, де була найбільша загроза оточення. Мабуть, та загроза не знята, але головні задачі, я вже казав з цього приводу, і нехай це буде суб'єктивною думкою, головні задачі Бахмут виконує. Зупинилася в нього ворожа армія і нічого з тим не може наразі зробити. Отримав люлей Вагнер, і рух їх плановий дуже сильно змістився у графіках. То до Нового року, то до річниці. Вони там хотіли рухатися до адміністративних меж, а тут обійти не можуть це невеличке місто обласного підпорядкування. Але все це відбувається не попри їх ворожу незграбність, а попри те, що надзусилля зараз докладаються Збройними силами України у вигляді всіх її підрозділів, і ТРО, і Нацгвардії, і прикордонників, і регулярних військ ЗСУ, і спецпідрозділів, котрі утримують ту фортецю до останнього клаптика, для того, щоб знищити якнайбільше ворога і не дати йому рухатися далі. Так, про птахів Мадяра поточне розповів. Багато питань про минуле. Давайте так, 30 років я займаюся підприємницькою діяльністю. І знаєте що? Мені нема за що шкодувати за жоден прожитий рік чи день, чи запущений проєкт в тому житті. Очевидно, якби можна було повторити життя, то певну кількість підарасів я би обійшов на своєму життєвому шляху. Але, мабуть, то у кожного така сама ситуація. А все інше – це від лукавого. Бо займаючись активно великим чи середнім бізнесом, ти живеш у дендраріумі з такою кількістю мікрофлори, конкурентів, ворогів, опонентів, всього іншого, що за певний проміжок часу, по-перше, призвичаюєшся, по-друге, накопичується такий об'єм негативного потенціалу на дешевих інформресурсах у безмежному інтернеті, що складається враження, що сухоребрик невмирущий напроти тебе є він головним планетарним злом. Того, ще раз повторюю, жодного
вчинка не цураюся, живу правильно, вам того раджу. Жодного дня не перебував, незалежно від того, що ви читаєте на якихось регіональних сайтах, жодного дня не перебував під слідством, нікуди не бігав, ні від кого не ховався, не покидав межі України і завжди боровся за інтереси як бізнесу, так і людей, що мене оточують. З чітким розумінням кінцевих цілей, не лише в рамках своїх інтересів, а достатньої кількості загально галузевих питань, що стосуються широких мас українців. І це стосується не лише бізнес-проєктів, а й соціальних проєктів. Бо один з головних проєктів нашого життя – це є арт-фундація сімейного типу. Тому коментувати висери 10-річної, 15-річної давності містечкових сайтів, певних кланів, з котрими мав сутички в рамках ведення бізнесу і короткотривалого перебування у політиці – це важливо. Зараз скажу, то дивіться, нова частина висерів від відомого мукачевського клана піде в інтернеті. У 10-му році, коли сталася світова криза, і мої зусилля були максимально зосереджені навколо девелопменту та будівництва, в той момент лягла ціла галузь, і займатися бізнесом стало неможливо. Ото занесло мене у політику, до молодих політиків. Півтора року я займався розбудовою обласного осередку одної з політичних партій, «Фронт змін» називається, з Арсенієм Яценюком. Пройшов з нуля створення до там, проведення місцевих президентських виборів. Навіть став депутатом обласної ради. Після від'їзду в Київ позачергово здав свій мандат, бо коли побачив той гадюшник в Закарпатській обласній раді, і що там відбувалося, зрозумів, що мені то взагалі ніяк не лягає, і політика мене з того часу цікавити перестала в повному обсязі. Було то в далекому 2011-му, якщо не помиляюсь, році, понад 10 років тому. З того часу, відповідаючи на питання про політику, котре зараз найбільш часто вживано, чий є проєкт, куди я рухаюся і таке інше, доповідаю з голосу. Через скільки там місяців нові вибори? В жовтні чи в листопаді цього року? Ну, так не так багато часу залишилося, війна у нас дуже довгенька. Та й подивитися, обісреться мадяр чи ні у листопаді, випливши чи не випливши в будь-яких списках будь-яких політичних партій, котрі зараз вже почнуть свої чвари і передвиборчі двіжухи, повилазивши знову своїми лозунгами і запевненнями, і з метою затягнути у свої списки тих людей, котрі медійні і наразі трендові. Військових, волонтерів, таке інше. Очевидні речі кажу. Того мені не соромно зараз стверджувати про відсутність бажання займатися політикою. І це в короткотривалій перспективі не важко буде перевірити. Оближте мене з цим питанням, я вас дуже прошу. Давайте поставимо на ньому крапку. Повертаюсь до питань. Чи потребує ваш підрозділ забезпечення чогось? Ні, без окремих оголошення зборів нічого не потребує. Як ви думаєте, мадяр, що нужно делать з тими людьми після війни, які підтримують Росію, як боротися з ними, які говорять, що нас домбила Україна? Ну, перш за все, от ви питаєте, що робити з людьми, які підтримують Україну, і звертаєтесь до мене на ворожій мові. Майте совість і повагу. Я етнічний угорець, для котрого все життя, ота ворожа мова була мовою, на котрій я думав перед тим, щоб щось з рота виставляти. Я за рік вивчив мову і використовую виключно її. А ви звертаєтесь до мене ворожою мовою, мало того, знаю, що велика кількість суспільства і ще й дракониться з приводу того, а чого ви причепились, це є головна мова спілкування у більшості регіонів. Мені це, до прикладу, взагалі ніяк не лягає, незалежно від того, на чому ви навчені розмовляти і що вам є зручно. Мене плющить від того, що я бачу час від часу на ютуб-каналах, на їх часу дивиться багато нема, але вони в стрічках вилазять, там, де великі впливові експерти, наші, українські,
пиздять тою ворожою мовою, начосуючи українському населенню там наші наративи, позиції, погляди і таке інше. Ви з глузду з'їхали? Це як ми так маємо жити, блін, на дві частини ділячись? Хтось буде тут боротися за кожний сантиметр землі, а хтось буде дозволяти собі у публічній площині виригувати з себе квінтесенції ворожою мовою? То довго ще та Україна буде претерпати від присутності того явища, над знищенням котрого ми боремося. Не хочу застосовувати ніяких образливих визначень, але виказую свою слабку терпимість до питання застосування мови у публічній площині не української, а ворожої. Відповідаючи на питання, не знаю, я не прокурор, у мене нема сформованої своєї думки, що робити. Очевидно, треба на законодавчому рівні прийняти якісь важелі впливу, котрі ми, по-перше, правильно ідентифікувати людей, що несуть в собі ворожі гасла, типу, чи підтримку Росії, таке інше. А по-друге, міри, котрі держава готова до них застосовувати, бо це може виявитися досить багаточисельна мережа людей з українським паспортом. Так, купити дрони по нижній ринковій ціні, зараз буду пояснювати. Чому бійці без касок, а іноді без шапок? Ну, там притуплюється відчуття страху, хоча воно безумовно присутнє, то навіть самі сміливі кажуть, що вони там не бояться, то насправді не так. Але ну, по мені конкретно, да, каски треба використовувати. Я не ношу каски, бо в мене слаба шия. Бронежилет ношу, каски не ношу, бо хочу ту війну не в ліжку закінчити, а переможною ходою пройтися по визволеним містам і бути живим свідком нашої перемоги. То й не ношу каску, а доля вже розбереться, то правильно чи ні. Що інші носять, не носять. Значить, як до того, що скоро розпуститься листя, зелень, як це вплине на очі? Гарне запитання. На наш підрозділ ніяк не вплине, бо маємо вже досвід, фактично пройшов повний цикл. Ми почали розвідувальні мероприємства перші ще у квітні, коли зеленка піднімалася в минулому році на півдні. І фактично маємо весь цикл її підняття, там буйство головного, і потім падіння, і лиса зима. Тобто ми вже прилаштувалися до цілодобового циклу і знаємо, як використовувати ті чи інші засоби у боротьбі з ворогом цілорічно. Чому не застосовуєте великі дрони, які можуть потягнути міну, кількість мін? Так, десь ще було запитання про птахи, чи є у нас птахи. Доповідаю, є у нас широкий спектр ударних і розвідувальних БПЛА для виконання різних задач. І ми їх застосовуємо при тих чи інших умовах, що дозволяє конкретна смуга фронту. Що стосується Бахмуту, на котрому так сталося, що ну, найбільш сформований потік інформації на вас прямував, і ви бачили, що там використовуємо в основному цивільні дрони, це пов'язано з особливостями смуги фронту. На Бахмуті дуже щільна смуга контакту, і там найдальша точка від наших позицій до ворога не перевищує там 700-800 метрів, а найближча – це контактні бої, там де відстань від 0 до 50 метрів. Відповідно, в цих умовах якнайшвидше, якнайефективніше, практичніше, безпечніше, таке інше, застосовувати саме цивільні дрони, котрі виконують свою функцію для отримання потрібної інформації, для коригування артилерії, для патрулювання сектору, для виявлення пересування особового складу, в кінці кінців для скидування на хробаків якихось вибухових засобів. Зараз на новій ділянці, на котру ми виїхали, тут зовсім інші можливості і застосування великих
засобів ми вже почали. Єдине, що обережно ставлюся до подачі інформації з цього приводу, для того, щоб якнайбільше часу залишатися загадковими, м'яко кажучи, для ворога. Адже у всіх цих літаючих безпілотників великих є одна особливість. Це враження від систем радіоелектронної боротьби, що дуже широко застосовує ворог. На Бахмуті це взагалі якесь неприпустиме значення носило, на всіх інших ділянках воно більш помірне, але загроза втратити великих птахів завжди залишається. То їх використання, високовартість тих засобів потрібно з розумінням певної компетенції пілотів, з розумінням обставин здійснення тих польотів і досягнення найкращого ефекту від проведення бойових задач. Все ми маємо, більшість з них ми не називаємо, з причин, котрі я вам щойно озвучив. Нещодавно Китай заборонив продаж коптерів DJI та OTEL у Російській Федерації, обмежив функціонал вже придбаних, зокрема, видалив SOF з App Store. Як, на вашу думку, це вплине на поле бою, чи з'явилося якісні обмеження наших дронів? Дивіться, на першу частину питання. Та кількість тих засобів китайської компанії DJI, що наразі наявна у ворожого війська, свідчить про те, що це велика китайська маніпуляція. Поясню. Може, вони на офіційних сайтах і закрили продаж звичайним пересічним там фізособам. Але не ті пересічні фізособи ворожої держави були наповнювачами засобами війська ворожого. Це централізовані постачання, котрі не призупинялися, я впевнений, не будуть призупинятися. Для них будуть налаштування відкриті, і вони будуть потоком шурувати далі, бо та кількість засобів, котрі зараз ворог використовує, нових моделей, котрі ми отримуємо набагато навіть пізніше, ніж отримує ворог, а ми це виявляємо в результаті там знищення певних екіпажів розвідувальних ворога, чи ще отримання якихось розвідданих, чи даних від полонених. До прикладу, той Mavic 3T з теплаком, котрий там вся Україна чекає, коли він насититься, хробачня використовувала вже 3,5 місяці тому. Хоча офіційна презентація була 8 чи 9 листопада. Ну от відтоді у них у всіх уже ті Mavic 3T були повним ходом у використанні. Матраси 30-ті з тепловізійною камерою, так і інше. Все там у них в порядку з постачання з Китаєм. Не варто вестися на ці інформаційні типу вкиди, бо це трошки не так. То є держава, котра, будемо так казати, не заважає агресору робити свої справи на сьогоднішній день. На нас це поки не впливає, бо всі дрони, що ми отримуємо не з Китаю, Китай напряму Україну не постачає, ми всі їх отримуємо з різних куточків світу, і відповідно тоді компанії DJI треба всьому світу закрити доступи, апстори, додатки, таке інше. Цього він зробити не може, бо інакше йому доведеться просто закритися, збанкрутувати чи зайнятися виробництвом чогось іншого. Ну, типу, ці всі дрони в Росії для цивільного населення закрили, щоб не унеможливити використання їх в військових цілях. Як під цим гаслом заборонити, до прикладу, продаж їх чи обмежити продаж у Голландії, котра не приймає участь у війні. А те, що потім це з Голландії, умовно кажучи, Сполучених Штатів пробирається на Україну, ну так це ще довести треба. І відповідно, обмеження тут ніяких не бачу можливості реалізувати. Рівно, як і зменшення кількості використованих засобів ворожої армії. В Бахмуті немає розвідки, це вже відповідав. Як відносишся до людей, які зараз не воюють? Чому держава не проводить тотальну мобілізацію? На це я вже на прикладі власної родини свою думку доповів. Хотілося
би дізнатися, чому деяких людей при мобілізації розпоряджають саме до аеророзвідки. Яка характеристика хорошого розвідника, таке майбутнє, бо. Це що я щойно тільки що говорив. Як розподіляють? Розподіляють по рівню ваших знань. Якщо ви прийшов з вулиці і кажете, хочу літати, ну то не втрачайте трошки свій час і час тих, хто потребує ваших знань. Спочатку ті знання отримайте, тим більше велика кількість вже легальних, ефективних школ. Зараз згадаю, школа Марії Берлінської, от забув назву, загугліть Марія Берлінська, це наша посестра, котра з початку війни, з 14-го року займалася і військовою діяльністю, і займається інтенсивно волонтеркою. У неї є надпотужна школа, котра лише за останній рік підготувала понад 9 тисяч пілотів. 9 тисяч. Марія, вибач, не пам'ятаю назву твоєї школи. Панове, загугліть Марія Берлінська, ви побачите. Це та посестра, котра завжди у курсі всіх подій і переймається обмеженням можливостей на законодавчому рівні обмежити, вибачте за тавтологію, завезення там запчастин, дронів, таке інше. І досить успішно з цим порається, паралельно маючи школу. І не лише школою Марії Берлінської обмежуються можливості України. Є десь 5 чи 6 шкіл, я просто жодної назви не пам'ятаю, котрі Прометеус і такий, бачите, одну згадав, котрі готують пілотів, дають їм теоретичну частину і практичні знання, які є базовими, початкові, які є базовими для того, щоб далі по профілю іти працювати. І саме це ваше знання є головним критерієм в здоровому глузді при підборі військовослужбовців у ті новостворені військові підрозділи. Це саме, що, як ви вважаєте, чи є перспектива розвитку підрозділів операторів дронів, як отримує бойову одиницю в складі різних родів військ. Ну, теж про це і мова, що наразі наказом головнокомандувача нарешті створені і вже реалізовані підрозділи, окремі ударні роти, одна з котрих дісталася птахам Мадяру. І це роти, котрі будуть дотичні чи не до кожної військової бригади ЗСУ, що дозволить займатися виключно цільового характеру бойовими діями, займатися коригуванням артилерії, займатися збором розвідданих, патрулюванням територій, лінії фронту, таке інше. Бо нарешті явище аеророзвідки визнане як суттєва складова сучасної форми війни, коли напередку стоять хлопці у окопах, позаду них в їх спинах стоїть аеророзвідка, переміщуючись по позиціях, десь далеко позаду стоїть артилерія, стволка і всі інші ракетні війська і таке інше, і по відповідним маркерам наводці інформації працюють на знищення ворога, що суттєво зменшує втрати особового складу, незалежно від того, що ворог обирає формулу наступу саме за рахунок штурмових дій. Чого сьогодні вдається на Бахмуті перелопатити таку кількість м'яса, вибачте? Та того, що вони послідовно, раз за разом, день за днем валять свої штурмові наступи і в умовах утримання чіткої лінії захисту з наявністю очей і відповідної кількості БК, просто перемалюється той ворог на тому рубежі, рівно як на всіх інших рубежах, на котрих він послідовно робить одні і ті самі тактичні маневри, штурмуючи особовим складом, котрі у нього не цінуються, на відміну від нашого. Переведення пов'язане з закупівлем, боже ти мій. Де придбати Mavic, на вашу думку, скільки рися? Так, бачу. Значить, по дронам.
переведення не переведено, наші коди не переводили. Отримали нове бойове розпорядження, поїхали виконувати, про це я вже говорив, більше повторитися не буду. Стосовно наших з вами зусиль, направлених на технічне дооснащення засобами підрозділів. Значить, як ви пам'ятаєте, був здійснений блискавичний збір 30 мільйонів гривень за 28 годин підписниками і добродіями моїх каналів і тих, хто був залучений за рахунок там поширення репостів таке інше, хто залишився небайдужим, що дозволило нам замість планових 80 дронів придбати 265. Доповідаю стан справ на сьогоднішній день. Дрони всі, ми мали там нетривалі нюанси з банками, ну, по поясненню походження коштів, що це зібрані кошти, концентрація їх на одному рахунку, я про це звітував. До речі, один з банків, Монобанк, доклався і збільшив суму нашого збору на 2 мільйони гривень. Він це зробив в останню чергу, але витримав своє слово, за що їм окрема подяка, бо це дозволило якраз виконати потрібні об'єми закупівлі, не закликаючи там докластися ще донаторів, тоді момент, коли збір був зупинений. Значить, кошти згідно контракту переведені постачальнику. Він підтвердив наявність об'ємів, котрі попартійно готуються для відправлення до України. Я буду обов'язково звітувати по мірі приходження кожної партії. Для всіх тих дронів не вистачить, зрозуміло діло. Понад 50 військових організмів отримають в середньому по 3 дрони для своїх потреб. 189 дронів таким чином ми розділимо. Після того, як вони відзвітують, бо дуже багато зараз заявок з інших напрямків, зокрема на нашому новому напрямку, на який ми не передбачували видачу з тої партії дронів, ми приїхали, а хлопці кажуть, ну от ви там чули, а ви зараз на Бахмутці віддасте, а нам теж потрібно таке інше. Давайте так, ми реалізуємо цю частину задуму, ми покажемо собі, що це працює по прозорим каналам, по справедливій вартості. Нагадаю, зараз дрони йдуть з ті, що стосуються тепловізорів. Mavic 3T їдуть по 136 тисяч гривень. На відміну від спекулятивної ціни, що складає України від 250 до 300 тисяч гривень. Ми відзвітуємо про поставки. Військові частини відзвітують про отримані дрони. Підтвердять вам це відповідним чином. І тоді ми могтимемо робити наступний безпрецедентний збір, якщо буде цьому потреба. Вона, очевидно, буде для того, щоб виконувати роль такого маркетмейкера і трохи допомагати безлічі військових підрозділів, котрі один за одним звертаються з потребою надання їм технічної допомоги у цих засобах. А там далі і мова про антени-підсилювачі, і про інші засоби, котрі необхідні кожному розвіднику, і не кожен розвідник навіть про це знає. Того давайте робитимемо все послідовно по мірі виникнення закриття того чи іншого етапу для того, щоб все було прозоро, зрозуміло і підтверджувало його того проєкту дієздатність. Так. Про шлях на війні багато питають. А що про шлях на війні? Ну, набагато раніше, не пам'ятаю, розповідав, не розповідав, набагато раніше, ніж почалася війна, я розумів, що та війна буде. Мені дуже соромно, що у 16-му році, там, 14-му році, в 16-му і так далі, я не переймався тою війною, я вже про це говорив. То у 22-му році я вже готувався до війни досить інтенсивно і заздалегідь ще за місяць подав заявки в ТРО, таке інше. Да, сталося 24-го числа те, що сталося, і відправивши родину по Україні до рідного Ужгорода, вже 25-го ми стояли, 24-го ми ще стояли на порозі воєнкомату Оболонського, котрому я подав заявку, але там пузатий полковник вийшов, сказав, ти де прописаний, в Ужгороді? Ну, пиздуй звідси в Ужгород мобілізуватися. Після чого був післаний
і поїхали шукати інше. Поїхав по місцю проживання, на той момент лісники, такі пригороди в Києві, там ще не було тоді ТРО сформовано. Потім потрапив у третє чи в четверте вже по рахунку на Лаверський ТРО, де війшли в 206-й батальйон. З ним разом фактично перші півтора місяця провели, буквально за пару днів були омуновані і провели на обороні в Києві стратегічних об'єктів. Свій лютий-лютий на дахах і початок березня вітряний місяць в очікуванні ворожого десанту над Оболонню, по котрій там хтось їздив і пострілював, ми відсиділи досить упрямо, не розуміючи, що нас чекає і таке інше. А потім була Буча, Ірпінь, Бородянка, і вже 13 квітня відбули на Миколаєво-Херсонський напрямок, де включно до 12 листопада час і провели. З 15 листопада заступили на бойову вахту на Бахмуті. До 2 березня вона тривала 110 днів. Херсонсько-Миколаївська кампанія тривала наша 216 днів. Київська там 50 з чимось днів. От таке. Будемо рухатися далі. Немає намірів на там якісь розділення на періоди. Ми пам'ятаємо, чого ми тут зібралися, з якими цілями. Ми чітко знаємо, що ми робимо. Ми набираємося досвіду, котрим широко ділимося з великою кількістю людей. Ми ростемо чисельно і якісно, і фактично дали, не започаткували, не ми започаткували, дали популяризацію таку публічну поширенню того явища аеророзвідки у масовому порядку, доповнюючи їх своїми практичними знаннями і взаємодіючи, вибудовуючи взаємодію з усіма аналогічними військовими організмами. Незабаром, впевнений, держава долучиться вже до роздачі забезпечення відповідними засобами аеророзвідувальних підрозділів. Інакше, так, рік на це йшло, і це, мабуть, можна було робити трошки більше. Я тут взагалі не розумію ту політику, але раніше ті дрони і не було кому видавати. Ну, тобто, як вибрати, в яку бригаду, чого в танкову, а не в артилерійську, чого в артилерійську, а не мотопіхотну, чого в батальйон, а не в бригаду, і таке інше. Зараз вже виникають ті аеророзвідувальні роти, відповідно їх забезпеченням, і буде перейматися держава, компонуючи їх відповідними засобами. Ми не очікуємо, бо ми вже, як то кажуть, знаходимося в певному темпі, тривалий проміжок часу. І то у нас ті засоби всі завдяки якраз добродіям і тій підтримці, котру ми регулярно отримуємо від наших підписників, від українців, від патріотично налаштованих мешканців нашої країни та іноземців, і тих людей, котрі українці за обставинами долі зараз перебувають далеко за межами, але дуже часто виходять на контакт, пропонують свою допомогу і посильно роблять її. Що я ще маю сказати? Зрубша ніби все в один спіч, то все і не вкладеш. Сподіваюсь, що більшість інформації буде до вас корисною. В свою чергу, значить, найближчим часом визначуся з тим форматом контенту, котрий відновлю у своїх стрічках для того, щоб взаємодіяти з вами. Були у нас різні формати інформаційного характеру, бадабуми, котрі я зупинив по зрозумілим і поясненим мною причинам, котрі зараз можна знову відновити, бо ми вже не знаходимося у міській смузі Бахмуту, і не треба показувати те, що показувати було не варто. Визначуся найближчим часом,
обов'язково повернуся і далі продовжуватимемо спілкування. Ще раз нагадаю, це приватний блог без претензії на офіційне, на роль офіційного джерела, без претензії нав'язування яких-небудь думок. Нехай вся отримана вами інформація залишається для вас суб'єктивною. А для тої частини, для якої вона важлива, буде корисною, буде майданчиком для комунікації і буде тим ланцюжком відчуття дотичності до подій, що зараз в режимі онлайн відбуваються на лінії фронту у тій клятій війні. Всім бажаю, щоб якнайменше трагічних наслідків стосувалося кожного з вас особисто в тій війні. Якнайменше, бо так чи інакше більшість нас вони стосуються у вигляді членів родин, друзів, близьких, знайомих. Так чи інакше вони стосуються нашого духовного світу, нашого побуту, звичного для нас, нашого способу і можливості пересування, котрі вже є суттєво обмежені і на сьогоднішній день знаходяться під безпосереднім впливом подій, що розвиваються. То нехай хоч та частина, що носить трагічний характер в результаті ведення бойових дій, якнайменше вас стосується. А для цього об'єднуйтеся всі навколо одної єдиної ідеї необхідності докладання всіх посильних зусиль для досягнення нами якнайшвидшої перемоги. До того часу ні загибелі цивільного і військового населення не будуть зупинені, ні руйнування нашої рідної країни, як з точки зору інфраструктури, так і з точки зору економіки, майна, виробництва всього іншого не буде припинено, допоки ми не розберемося з тим явищем, що нав'язане нам нашим агресивним сусідом. Нехай швидше буде мир. Птахи мадяра, очі та жало. Мадяр завжди на зв'язку. Всім привіт.